Черговий успіх поліції. У Києві накрили мережу борделей, які під вивіскою масажного салону надавали сексуальні послуги. Однак насправді здається, що це гучне затримання не більше, ніж розбірки конкурентів, адже і в столиці, і по всій країні працюють сотні таких салонів. І це легко перевірити, відкривши будь-який сайт знайомств для дорослих. Отже, або поліція сліпа, або ці салони працюють під дахом у погонах. Яка ваша версія? Салон еротичного масажу. Вітаю. Проходьте, сідайте. Ви у нас вперше, так? Так. Тоді я зразу розповідаю, що у нас є. Тут принесуть неземне задоволення. Ви що, ще не роздяглися? А що, потрібно роздягатися? Ну, звісно. Все це і дещо більше може відбуватися просто у вашому домі, сусідній квартирі. Не знали? Всі таємниці порно-бізнесу під прикриттям масажних салонів. Нам ексклюзивно розкриває дівчина, яка працює в цій інтимній сфері розваг. Вона не знає, що її знімають, та відверто розповідає про всі секрети еротичного бізнесу. У нас є люди, які нас захищають. Так, якби законно це не дозволено. Ага. Але якби ми якийсь там відсоток від нашого доходу платимо за те, що нас ніхто не пробує. І якщо на хтось прийде, ми дзвонимо людині, і вона закриває всі ці питання. Тобто салони працюють, поки вчасно платять гроші тим, хто їх кришує. А які послуги у салонах, нам розповідає експовія Катерина. І саме тут в салоні були інтимні послуги. Так. А якого роду? Ну, і класичний, оральний, анальний. Чи правду розповідає Катя? Ми вирішуємо перевірити. Наша журналістка іде на співбесіду з директоркою одного з таких столичних масажних салонів. Жінка чітко інструктує, як потрібно працювати. Ми це все робимо не просто ручками. Ми робимо перед пліччями, грудьми, попою. Ми як жриці служимо, усе робимо красиво, мужчині приємно. Секс, звісно, є. Можливо, якщо там вам сподобається чоловік, таке можливо. Може там якось з ним десь. В реальності, розповідає Катя, секс тут за гроші і без симпатій. Як захоче клієнт. Надання інтим-послуг. Навіть класичний анальний, оральний секс. Бувало навіть до БДСМ. Підемо в інший салон, їх в Києві безліч. Потрапляємо у квартиру. Наш журналіст відправляється отримати неземну насолоду. Його приймають дуже тепло. 850 – це година. Частина класики і частина еротики. Півтори години – це дві еротики та класика. Вартість – 1100. Також є доповнення. Масаж простати – 400 гривень. Або цілувати тіло дівчини – це також плюс 400 гривень. А як навчають дівчат всім цим дивам, вже дізнаємось безпосередньо на роботі. Під наш приціл потрапив третій масажний салон. В інтернеті знаходимо оголошення та домовляємось про зустріч. Нас одразу запрошують. Можна і день, і два, і три стажуватися. Тобто спочатку будете ходити разом з дівчатками. Вас навчать, потім у вас перевірять, як ви це все робите. Там страшного нічого немає. Перший же ж день знайомства журналістку просять залишитись на роботі. Можете залишитися сьогодні до вечора. Одяг масажисток повинен бути максимально сексуальним. Можете взяти плаття, пенюарчик, нижню білизну, якусь красиву. Аби це все потім красиво зняти. В нас масаж повністю роздягнена. Ти приходиш вже в полотенечку або можеш вже тут роздягнутися і гола лягти. Ти спочатку будеш боятися. Але цей переляк швидко минає, коли оголошують суму винагороди. Яка різниця? Один, два, 40 масажі, я вже це зробила. Далі мені вже все одно. Він лягає на животик і починаєш його гладити. Головне – плавно, не спішити. Він може рухати твоє інтимне місце зверху, ніжно пальчиками. Грудей може торкатися, може цілувати. Цілувати твоє тіло, ніжно, акуратно, обережно.
Нам обіцяють великий заробіток за роботу руками, грудьми, сідницями. Загалом заробітна плата йде від 1200 до 5000 за зміну. Можна заробити. Зміна триває цілу добу. Виходити на роботу потрібно мінімум тричі на тиждень. Мінімум 3 доби. Це з 12 дня по 12 дня. Дівчата на собі демонструють, як потрібно доводити клієнта до кондиції. Я в передчутті оргазму. Ти кажеш, лягайте, будь ласка, на животик. Ось у нас тут масло, серветки і антисептик. Спершу собі, потім ось так можна. Таких масажних порносалонів у столиці сотні. Ми нарахували 144 оголошення по наданню таких послуг. У кожному салоні зазвичай працює 5 дівчат. Щодня кожна із них приносить щонайменше 5 тисяч гривень. Половину дівчата залишають собі, іншу – власникам. Відтак, за місяць салон отримує чистими орієнтовно 400 тисяч гривень. Якщо це все помножити на кількість закладів, ну, щонайменше їх сотня, виходить сума у 40 мільйонів гривень. Тобто 1,5 мільйона доларів щомісяця. Вкрай прибутковий бізнес, на якому цілком, ймовірно, заробляють не тільки дівчата і їх фактично сутенери, але й усі ті, хто цього порно-бізнесу ніби не помічає або ж бореться з ним вкрай вибірково.